Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, мене звати Алла, і сьогодні разом будемо готувати ось таку красу. В першу чергу розберемо деякі нюанси збирання двох ярусних тортів. В основі на першому поверсі у мене торт Lady in Red, його і будемо готувати. Як основне у відео буде приготування саме цього торта. Другий у мене торт Червоний оксамит. Відеорецепт, на який є, вже в мене на каналі. Знизу під відео в описі залишу посилання. Тож давайте приступимо до приготування. Спочатку приготуємо вишневе компоте. Нам знадобиться вишні без кісточки, цукор, крохмаль, кориця за бажанням. Цукор з крохмалем перемішуємо до однорідності та всипаємо до вишні без кісточки. Перемішуємо і ставимо на маленький вогонь. Варимо до розчинення цукру та до закипання. З часом почне густіти компоте, ви це помітите. Подивіться, це крохмаль уже заварився і наше компоте готове. Подивіться, якої воно консистенції. Дуже стійке, ароматне і смачне. Я додала ще пів чайної ложки кориці і вийшла в мене пряна вишня. Бісквіт шоколадний відеорецепт вже є в мене на каналі. Знизу під відео в описі залишу посилання, а також зверху вказані всі інгредієнти та знизу під відео. Для двох'ярусного торта я беру підложку подвійну із отвором посередині та ось такий стержень. Його довжину також потрібно регулювати за рахунок того, яка висота буде вашого торта. Ацетатна плівка та кільце для збирання торту – обов'язкова умова. Ось таким чином я буду збирати торт. Спочатку розрізаю шоколадний бісквіт за допомогою шпажок та ножа для нарізання хлібу. Подивіться, який він гарний всередині. Коли його розрізаєш, нереальний стоїть аромат шоколаду, так як він містить у собі шоколад. Гарний в розрізі, дуже ніжний та нереально смачний. Наступним етапом у приготуванні буде шоколадний мус. Нам знадобиться шоколад, вершкове масло, вершки та желатин плюс вода, які потрібно замочити завчасно до набухання. Шоколад з вершковим маслом розтоплюємо в мікрохвильовці імпульсами по 20 секунд, кожного разу перемішуючи. Шоколадна суміш буде густоватою. Також розтоплюємо в мікрохвильовці протягом 20 секунд желатин і додаємо до шоколаду та перемішуємо лопаткою до однорідності. Відставляємо для охолодження до кімнатної температури. Тим часом беремо холодні вершки та збиваємо їх до легких піків. Вершки у мене жирністю 36%. Їх спочатку збивати потрібно на мінімальній швидкості до утворення піни, а потім лише пришвидшити, щоб не перезбити вершки. Ось такі м'які піки мають бути. Подивіться, шоколад, температура вже знизилася до 31 градусу. Можна додавати до вершків. Дуже швидко схоплюється, так як містить у собі желатин. Через те лопаткою мені не вдалося перемішати, і я перемішала за допомогою міксера на самій низькій швидкості. Ось така шоколадна маса, шоколадний мус у мене вийшов. Перекладаємо його в кондитерський мішок та лишаємо до збирання торта. Тим часом приготуємо найсмачніший крем-чіз. Для цього нам знадобиться сир вершковий, вершки та цукрова пудра. Поміщаємо все в чашу для збивання та злегка перемішуємо вінчиками, для того, щоб не розліталася цукрова пудра. Цукрову пудру потрібно завчасно просіяти, якщо вона у вас грудочками. І збиваємо до однорідності. На мінімальній швидкості спочатку крем стане рідшати, а потім почне густіти та утвориться густий, стійкий і нереально смачний крем. Детальний відеорецепт по крем-чізу вже є в мене на каналі. Знизу під відео лишу вам посилання. Перекладаємо в кондитерський мішок певну частину крема та будемо збирати торт. Невелику кількість крема наносимо на підложку для того, щоб закріпити нижній ярус торта.
Коржі викладаємо у зворотньому порядку. Самий верхній корж буде нижнім. Злегка притискаємо, закріплюючи основу. Викладаємо крем-чіз. Я роблю це за допомогою кондитерського мішка. Згладжуємо ложкою, заповнюючи пустоти, та формуємо бортики, які будуть тримати нашу начинку. А ось і наше вишневе компоте. Після стабілізації в холодильнику воно ще більш загустіло і стало стабільним, стійким та смачним. І за рахунок кориці реально ароматним. Пряна вишня. Ось так я назвала це компоте. Викладаємо і розгладжуємо. І знову ж покриваємо зверху ще одним шаром крему. Викладаємо другий корж бісквіта. І злегка притискаємо. Викладаємо по колу шоколадний мус. Викладаємо третій корж та знову злегка натискаємо. Знову шар крему. Формуємо бортики та викладаємо компоте. Зверху покриваємо тонким шаром крему. Вирівнюємо та викладаємо четвертий корж. Низ буде верхом, як я вже казала. Злегка натискаємо та накриваємо харчовою плівкою і ставимо на стабілізацію холодильник як мінімум на 6 годин, краще на ніч. Приступимо до збирання другого яруса торта. Обов'язково знадобиться підложка, в якій потрібно зробити отвір по центру, а також кільце для збирання, ацетатна плівка. Торт у мене червоний оксамит, як я вже казала, з малиновим конфі. Викладаємо перший корж у зворотньому порядку, робимо кремове покриття, бортики та викладаємо малинове конфі. І розгладжуємо ложкою. Викладаємо другий корж і так всі по порядку. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо для стабілізації в холодильник на ніч. Для покриття та вирівнювання торта я використовувала ганаш на вершках та вершковому маслі. Всі інгредієнти вказані на два торта зверху на екрані та знизу під відео лишу посилання на відеорецепт, який є вже в мене на каналі. Для декору використовувала чизкейки ескімо та імбирне печиво. Кейк-попси у мене були на кенді-барі. А також ось такі рожеві, яскраві капкейки із карамелью та рисовими кульками, один з яких прикрасив торт і став його третім ярусом. І ось така краса вийшла в результаті. Ніжний, по-справжньому дівчачий торт викликав просто захват у моєї маленької донечки. Ну і звичайно ж у гостей. Якщо вам сподобалося відео та воно було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі, я з радістю відповім на всі ваші запитання. І пам'ятайте, кожна ваша підписка робить мене щасливішою і допомагає розвиватися та вдосконалюватися моєму каналу. Тож я вам всім дякую. Готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!